Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось деякі теми випуску. За минулу добу в зоні АТО один український військовий загинув, ще одного було поранено. Про ситуацію на Сході у випуску. Столиця готується до опалювального сезону. До 15 вересня всі будинкові системи мають бути в належному стані. До Дня Незалежності 12 нових скверів. Один з таких тепер радує киян на розі Дегтярівської та Зоологічної. За минулу добу внаслідок бойових дій на Донбасі один український військовий загинув, ще одного було поранено. Ці втрати сили АТО понесли під Донецьком. За повідомленням адміністрації президента, минула доба позначилась зниженням інтенсивності бойових дій, перш за все в районі Горлівки. Вперше за три дні обстрілів українських позицій було менше 100. Також не було зафіксовано жодного факту ведення вогню по житлових кварталах. На Луганському напрямку епіцентром бойових дій вчора було селище Кримське Новоайдарівського району. Протягом 7 годин ворог вів обстріли українських позицій з південного та східного напрямків, застосовуючи при цьому стрілецьку зброю та 120-мм міномети. А вже ближче до вечора на передову прибула ворожа техніка. Противник в ближній бій не вступав. Втрат серед військовослужбовців Збройних сил України і інших військових формувань тут не допущено. Сьогодні вранці в Маріупольській міській лікарні померла жінка, яка вчора отримала поранення під час обстрілу селища Сартана. Як повідомив селищний голова Степан Махсма, лікарі більше доби боролися за її життя, але сьогодні вранці серце жінки зупинилося. У лікарні також перебуває 10-річна донька загиблої, які після обстрілу ампутували стопу. Таким чином, кількість жертв обстрілу селища зросла до 3 осіб. З пораненнями, за останніми даними, до медиків звернулися 7 людей. До 15 вересня система опалення в кожному будинку має бути готова до роботи в осінньо-зимовий період. Там, де комунальні служби вчасно та якісно не виконують поставлені завдання, застосують жорстку систему покарань. Про це, перевіряючи столичні будинки, заявив заступник голови КМДА Петро Пантелєєв. Зараз отримано паспорти готовності для понад 90% будинків і триває підписання актів, які свідчать про готовність будинку до роботи взимку. За словами Пантелєєва, цьогорічна підготовка буде контролюватися у особливо жорстко. Сьогоднішня інспекція виявила як позитивні приклади, так і кричуще недбальство комунальників, зокрема, в одному з будинків Подільського району. Зайти в підвал неможливо, не дивлячись, не говорячи вже про щось інше, про якісь підготовку складних систем. Там ніхто не бував вже, мабуть, рік або більше, там ніхто не прибирав, там немає світла, там можна вбитися просто в тому підвалі. Вже і як такий будинок буде зимою працювати, як його потім обслуговувати? Тому такі люди просто будуть звільнятися. Від сьогодні усі охочі можуть ознайомитися з генеральним планом столиці безпосередньо в приміщенні КМДА. У рамках підготовки до депутатських слухань щодо генплану, які відбудуться 27 серпня о 10-й годині в колонії залі мерії, стенди з картами за галузями виставили на другому поверсі адмінбудівлі. Як зазначили в Київраді, оскільки доступ на перші поверхи мерії вільний для всіх охочих, пересічні кияни, активісти та експерти можуть прийти і ознайомитися з документом. А вже після депутатських слухань буде вирішено питання щодо винесення генерального плану на голосування в Київраді. З 19 до 21 серпня продовжено курсування електропоїздів міської електрички за зміненими маршрутами Дарниця-Київ-Петрівка-Дарниця та Дарниця-Київ-Пасажирський-Борщагівка-Київ-Пасажирський-Дарниця. Як інформують у «Київпастрансі», це пов'язано з незакінченими роботами Південно-Західної залізниці із заміни залізничного шляхопроводу на перегоні Борщагівка-Київ-Петрівка. Ознайомитись із розкладом руху міської електрички можна на сайті «Київпастрансу». За офіційною статистикою, у столиці зареєстровано 10 тисяч ін'єкційних наркозалежних. Втім, фахівці стверджують, що реальна цифра принаймні втричі більша. Левова частка цієї категорії наркозалежних страждає на так звані супутні хвороби. Приблизно у 70% з них виявлено вірусні гепатити, а близько половини – уражені ВІЛ-інфекцією. За підтримки ООН, у Києві, зокрема, впроваджують пілотний проект комплексного пакету послуг з профілактики і лікування ВІЛ-інфекції серед ін'єкційних наркозалежних. Базовою для його втілення стала Київська міська наркологічна лікарня «Соціотерапія».
На сьогоднішній день в одному єдиному медичному закладі, мова йдеться про наркологічну службу, людина в змозі буде отримати одразу цілу низку всіх послуг. Це послуги і по зниженню ризикової поведінки, як для споживачів цих наркотиків, так і для їх родичів. Це, безумовно, і діагностика таких хвороб, як туберкульоз, як ВІЛ-інфекція, як захворювання, що передаються статевим шляхом. І що саме головне, в цьому ж місті людина буде в змозі отримати вже і лікування, тобто пройти всю необхідну, отримати медичну допомогу. У Києві стало на один сквер більше. Повний квітів, райський куточок з фонтаном та лавами з'явився на розі Дегтярівської та Зоологічної. На відкритті нової зони відпочинку, до речі, далеко не останньої цього тижня, побувала і наша знімальна група. Охайні доріжки, чепурні газони, квіти та нові лави – все це замість старого занедбаного скверу зі зламаним фонтаном. Комунальники реставрували територію кілька місяців, попрацювали на славу. Мы сделали лавочки, потому что здесь все было разбито. Сделали фонтанчик, сделали 3000 квадратных метров газонов, сделали 600 метров дорожек. Еще сделаем озеленение, ограждение от дороги, чтобы изолировать от шума, от пыли. И, в принципе, уже имеем новый зеленый уголок Киева, где могут отдыхать киевляне. Сквер розташовано на перетині Зоологічної та Дегтярівської вулиць. Це своєрідний куточок дозвілля мешканців мікрорайону. Тут постійно людно, бо поруч бювет. Кілька місяців попрацювали занедбудівці. По-перше, відновили фонтан, він працює тепер, слава Богу, фонтан. Відновили газони повністю, зробили автоматичну систему поливу газонів. Однозначно, ми ще маємо закінчити бювет. Бювет працює, але треба оновити там покриття, бо воно вже таке зіпсоване. Оцінити наповну всю красу і скверу, і бювету можна буде вже за кілька місяців. Мешканці сусідніх будинків такому святу на своїй вулиці раді. Ми дуже благодарні. Всі жителі, мами молоді, які тут з дітьми, з колясочками відпочивають, діти тут гуляють. Ми дуже благодарні, що нам зробили такий райський уголок. Якщо б ще фонтанчик чуть вище, покрасивше було, щоб його здалека було, було б ще краще. Цей тиждень взагалі плідний на відкриття нових та реконструйованих зелених зон. До Дня Незалежності Київ стане ще багатшим на 11 скверів. Івана Біличенко, Сергій Савчук, телеканал «Київ». Сьогодні 18:30 у Деснянському районі відбудеться громадське обговорення попереднього ескізного проекту парку на території Дарницького шовкового комбінату. Департамент містобудування та архітектури, Київський центр розвитку міського середовища запрошують киян долучитись до обговорення на центральній площі парку між вулицею Магнітогорською та проспектом Гагаріна. Після новин на телеканалі «Київ» програма «У центрі уваги». Про що буде розмова, дізнаємось від Діани Панченко. Діано, добрий вечір, тобі слово. Вітаю, Ростиславе. Українцям слід поміняти радянські газові котли у будинках на більш модернізовані. Про це заявив прем'єр-міністр. Власне, а ми у студії будемо з'ясовувати, що міська влада робить для впровадження енергозберігаючих технологій та енергоефективних. А о 18-й традиційно по вівторках запрошуємо до студії голів районів. Цього разу це буде голова Оболонської РДА, тож дивіться, буде цікаво. Ростиславе. Дякую. Ми далі стежимо за розвитком подій. Перші підсумки дня традиційно 19-ті, а далі – новини спорту. В ефірі спорту. Вас. На столичному стадіоні імені Баннікова відбувся матч пам'яті Сергія Закарлюки. Колишні партнери по клубам та збірні України вшанували пам'ять футболіста, який пішов з життя в жовтні минулого року. У день матчу 17 серпня йому виповнилося б 39. Учасників матчу розділили на дві команди. Першу назвали ЦСКА «Арсенал», другу – збірна одноклубників, до якої увійшли гравці, з якими Закарлюка грав у Донецькому «Металурзі», «Шахтарі», «Ворсклі», «Іллічівці» і збірні України. Унікальний матч пам'яті зібрав зірок українського футболу різних поколінь. Зокрема, на Смарагдовому полі зустрілися чинний гравець національної збірної Євген Селезньов і наставники київського «Динамо» і національної збірної Білорусі Сергій Ребров та Олександр Хацкевич. Тут стільки людей, які, ну, я вважаю, там зірки українського футболу різних років, і плюс атмосфера. Всеобщего уважения, всеобщего, что ли, я не знаю, единения по поводу, ну, сами знаем, по какому поводу, не хочется лишний раз его озвучивать. Я думаю, что Сережа, если бы он был с нами, было бы комфортно здесь.
У Києві відбувся турнір з елітних боїв «Відкритий ринг». Боксерський периметр встановили посеред парку «Дружба народів» на березі Дніпра. Учасники змагань були кандидатами до команди, що у вересні візьме участь у Кубку Європи в Болгарії. У жодній парі не було гри в піддавки. Поступатися в елітних боях можна лише тоді, коли нема змоги продовжувати сутичку. У рингу боролися бійці трьох вікових груп. Регламент для дорослих і юніорів – 3 раунди по 2 хвилини, для дітей – 3 по хвилині. 45 спортсменів 17 клубів з 8 міст України виявляли найкращих у 3 видах поєдинків. Вільний контакт – 1 і 2, і бокс-файтинг. Зокрема, за пояс чемпіона IFEF у ваговій категорії до 70 кілограмів у Варні змагатиметься киянин Масуд Наді. У категорії до 80 кілограмів – уся пара українська. Богдан Климась, Київ, Сергій Шляпцев, Кривий Ріг. Наши чемпионы Украины, они сами едут туда и делают вызов желающих, кто хочет то же самое принять и, как говорится, поучаствовать в этом направлении именно по версии ИФФ, по элитным боям. Когда спортсмен, он готов к чему-то, да, по боевым искусствам, он формирует качество, школу, он уважает и, как говорится, показывает искусство своего учителя или тренера, который предоставляет ему эти достижения. А если спортсмен сам по себе, ну, не уверенный в тренере, и он боится, и нет такой подготовки, то, в принципе, он сразу ломается, как говорится, духом, и просто-напросто он выходит с этого уровня. Наразі це все. До зустрічі!